Є знижки на Аевіт. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Завдяки вам, дорогі молдовани, ми виграли першу битву у важкій боротьбі, яка визначить майбутнє нашої країни. Ми билися чесно і справедливо перемогли в несправедливій боротьбі. Президент Молдови і головна претендентка на наступний термін у цьому ж кріслі Майя Санду підбиває підсумки виборів. Вона набрала понад 42% голосів. Її найближчі конкуренти – Олександр Стояногло – 26%, та Ренато Восатий – трохи більше 13%. Референдум за внесення про європейського курсу Молдови в Конституцію країни пройшов буквально по краю леза. Різниця між кількістю прибічників та противників склала лише 13,5 тисяч голосів. І то завдяки закордонним проєвропейським виборцям. Це очільниця держави та головна адвокатка вступу в ЄС пояснює безпрецедентним російським втручанням. Їхня мета – купити 300 тисяч голосів і заплатити за голосування 150 тисяч людям. Задокументована державними установами, показує, що ми повинні уважно подивитися на помилки та винести уроки з цієї жалюгідної атаки на наш суверенітет. На жаль, система правосуддя не змогла зробити достатньо, щоб запобігти крадіжці голосів та корупції на виборах. І тут нам доведеться підвести риску, щоб виправити те, що ми зробили не так, і винести урок. Мова про масові підкупи виборців та засилля пропаганди, які просували проросійські сили. Тим не менш, очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн привітала Молдову з успішним референдумом словами «Вам знову це вдалося». При цьому в ЄС визнають, бачать спробу потужних фальсифікацій з боку Росії та їхній вплив. Ми дуже уважно спостерігали за голосуванням, і за референдумом, і за президентськими виборами. Молдова є дуже важливим партнером Європейського Союзу. Ми відзначили, що це голосування відбулося під безпрецедентним втручанням і залякуванням з боку Росії та її ставленників, спрямованих на дестабілізацію демократичних процесів у республіці. А от політичні експерти кажуть, влада Молдови певною мірою сама винна у таких непереконливих результатах проєвропейського голосування. По-перше, партія Санду прагнула домінувати у виборчій кампанії, витиснувши всі інші прозахідні сили. Це позбавило президентку резерву голосів від інших євроорієнтованих кандидатів для другого туру. По-друге, сам референдум був політичним проєктом Санду, в якому великої необхідності не було. Ми підписали всі документи, що беремо курс на євроінтеграцію. Референдум роблять після того, як Євросоюз має успіхи у цій країні. Коли проводять реформи, будують дороги. Ми тільки на початку шляху, і цей референдум був зроблений з іншого погляду, щоб електорат, який за Європу, автоматично голосував і за Майю Санду. А люди розчарувалися в Санду і в провладній партії, бо з того, що вона обіцяла 4 роки, абсолютно нічого не зроблено. При цьому така слабка перевага прихильників ЄС в Молдові одразу дає додатковий козир проросійським силам, які однозначно намагатимуться і далі хитати політичну стабільність країни. І друзям Кремля в ЄС, які опиратимуться розширені євроспілки за рахунок пострадянських держав. Той факт, що референдум відбувся, є позитивним сигналом для європейських партнерів з боку молдовського суспільства. Я не думаю, що різкі результати різко вплинуть на нашу ситуацію. Але певна підозра буде існувати і увага до Молдови буде підвищена. Насамперед тому, що ми перебуваємо на передовій гібридної атаки з боку Російської Федерації. І навряд чи Молдова зможе протистояти цій атаці. Потрібна допомога з боку наших партнерів. Не приховують розчарування голосуванням і жителі країни. Люди усвідомлюють, що розподіл голосів 50 на 50 фактично документує розкол у суспільстві. Я вважаю, що мало бути більше голосів – 60-70% за Євросоюз. Але росіяни нас знову розтоптали. Було багато пропаганди, і вона була дуже сильною, але добре, що хоч так. Очікування були ще гіршими. Що поробиш? Це ж Молдова. «За» не проголосувала навіть третина, тому ці результати неправдиві. Другий тур виборів президента у Молдові відбудеться 3 листопада. У ньому зійдуться чинний президент Майя Санду та колишній генпрокурор країни Олександр Стояногло. Уже очевидно, що боротьба буде запеклою. Після цього прозахідні сили мають півроку на мобілізацію та роботу над помилками, адже влітку – вибори парламентські.
Якщо вони призведуть до проросійського відкату в Молдові, Україна отримає ще одного недружнього сусіда. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».